Далі Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, колеги! Отже, чи можливий зерновий коридор без участі Росії? Таке дуже пряме питання. Ну, коротка відповідь – так. Але ми повинні розуміти, що якщо буде без участі Росії, а вона не залишиться поза грою, хоч буде поза коридором, то у нас будуть виникати додаткові фактори, як реалізувати такий коридор. В тому числі будуть додаткові ризики. Якщо ми вирішимо оцей набір проблем, як ми будемо страхувати, яка буде вартість фрахту, торгівельних суден, хто буде перестраховувати, чи буде військовий конвой таких товарних суден, то, в принципі, технічно ми можемо реалізувати зерновий коридор і без участі Росії, і там інспектування, і там фокусів різних, які вона постійно протягом роботи коридору придумувала. Ось. Але я так думаю, що наші партнери поки що бачать можливість і будуть намагатися провести додаткові консультації і перемовини з Путіним. Тому що, ну, це ж геополітична гра, а крім того, в усіх партнерів є свої внутрішні політичні процеси, і ми маємо на це також зважати, будучи, ну, якби, договороздатним партнером на різних площадках. Єдине, що ми повинні розуміти, що для України також дуже важливий наявність коридору. Ми коли проаналізували за всю діяльність цього коридору, більше майже 33 мільйони тонн аграрних вантажів було експортовано за допомогою дії цього коридору. Це більше там 10 мільярдів доларів, якщо в вартості, і це дуже важливо для макроекономічної ситуації в Україні, а також для аграріїв, для логістів, для посередників, трейдерів і таке інше. І якщо подивитися географію постачання, то десь близько там 55%, 60% це наша продукція надходила в країни, в яких є проблеми з продовольчою безпекою. Розумієте, це дуже соціально відповідальна була місія реалізації цієї ідеї зернового коридору. І якщо хтось із учасників цієї зеркальної трьохсторонньої угоди вирішив в односторонньому порядку припинити і ставив умови якісь додаткові, незважаючи на ті питання, які вирішували з зерновим коридором. Ну, так це питання, чи потрібно перемовини з таким гравцем вести, чи потрібно більш такий тиск організувати з різних сторін. Ми знаємо, що вчора ряд лідерів європейських країн і інших країн світу висловили свою позицію. І всі позиції, в принципі, зводяться до одного, що це безвідповідально, це такий, знаєте, продовольчий шантаж, якщо не говорити про тероризм, і знаходити якісь інструменти потрібно. До речі, такі важливі гравці, як китайський лідер, сказав, що ми надіємось, що зерновий коридор буде працювати і виконувати свої функції в повному обсязі. Подібну риторику веде і президент Турецької республіки, який є безпосереднім учасником договірних умов по зернових ініціативах. Висловились президент Євросоюзу, Єврокомісії, ну і так далі. Тобто там цілий ряд прем'єрів, міністрів закордонних справ дали свою оцінку. Я так розумію, що президент Туреччини взяв на себе зобов'язання провести ще додатково до офіційної зустрічі в Анкарі ще телефонні перемовини і дізнатися, яка мотивація у Путіна була вийти з зернових коридорів і спробувати знайти ще можливість для якихось подальших консультацій і, можливо, продовження. Ну, будемо чекати, але ви правильно з самого першого запитання, як ви говорите, чи є в Україні можливість працювати без коридорів? Так, друзі, є, і ми будемо намагатись реалізувати всі свої можливості. Ми працювали і до коридорів, до 22 липня. Було важко, складно. А якщо оцінити весь минулий сезон, то ми десь експортували близько 50 мільйонів тонн аграрної продукції. І 32-33 з них через зерновий коридор. Тобто майже половину, трошки більше, нам було потрібно, щоб свої логістичні, транспортні, економічні задачі виконувати. Але ви знаєте, що була нічна атака, і в тому числі по південних регіонах, по Одеській, Миколаївській області, і є навіть пошкодження портової інфраструктури в тих портах, які входять в угоду про зернові коридори. Ну, тобто, розумієте, оцей
Агресор, він не змінює почерк своєї роботи. Вона залишається такою ж. Вкидає в дискусію аміакопровід і бомбить компресорну станцію. Мова йде про зернові коридори і ракетна атака по портовій інфраструктурі. Тобто нічого нового. Ви згадали тут президента Туреччини. До речі, інструменти спілкування. Від нього лунала вже заява про те, що ВМС Туреччини готовий стати тим конвоєм, який буде супроводжувати кораблі. Це така непогана, мені здається, страховка. Перейдемо до ринків. Ці всі заяви вже відобразилися і на цінах, на ринку, на зовнішньому, як було сказано в сюжеті. А що про наш внутрішній ринок? Є вплив від таких заяв і рішень РФ? Так, звичайно, вплив буде, і він буде чимсь подібний до минулорічної ситуації. Те, що світові ринки реагують на українську проблематику, це говорить тільки про одне, що Україна дуже важливий глобальний гравець на світових площадках аграрної продукції. Зокрема, зерно, зокрема, там рослинні олії, там і м'ясотиці, і інша продукція. Овочі, там ягоди, фрукти і таке інше. В минулому році ми спостерігали дуже таку неприємну для аграріїв ситуацію. Коли світові ціни на ринках зростали, і цим зростанням скористалися наші конкуренти, і в тому числі в окремих випадках і агресор. А внутрішні ціни на аграрну продукцію зменшувалися через проблеми з логістики, які не швидко ми змогли вирішити в перші місяці початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, що якась подібна ситуація може прослідковуватись в умовах відміни роботи зернових коридорів і в цьому році. Єдине, що в нас є незначний часовий лаг, там може десь тиждень, може днів 10, коли в повному обсязі збиральна компанія тільки набирає обертів, на сьогоднішній день десь в 22 областях йдуть збиральні роботи, але тільки південні області повномасштабно включилися в збиральну компанію. Там, скажімо, центральні, північні, західні області через погодні умови, через відповідні об'єктивні періоди збирання врожаю, тільки розгортають цю велику кампанію. І от якраз, можливо, це також синхронізовано з боку Росії. Пік експортно-логістичної кампанії, він буде з часом, трошечки пізніше. Коли ми зберемо основну масу, будемо розуміти якість, обсяги, врожайність, валові збори. І тоді будуть у нас виникати питання щодо логістики. Якщо будуть ускладнені логістичні канали для експорту продукції, звичайно, ціна на продукцію на внутрішньому ринку буде спадати. Але на зовнішніх ринках ми вже спостерігаємо, є по окремих культурах, на окремих площадках до 5% зростання після того, як було оголошено про закриття зернових коридорів і про нібито там направлені Путіном листи всім трьом партнерам по угоді, що буде припинено спільна консультаційна там група у Стамбулі і таке інше. Тому реакція є. Але тут, розумієте, в нас же такий фактор – скажімо, ціни на готову продукцію в Україні можуть не слідувати лінійному зниженню після того, як знизяться ціни на пшеницю, скажімо. Тому що є цілий ряд інших факторів. Ви знаєте, в нас 1 липня ми повернулись до довоєнного режиму оподаткування на пальне, там і таке інше, і пальне вже здорожчає. І це так співпало теж з початком кампанії збиральної. Ну і інші фактори. У нас матеріальні ресурси для аграріїв за останні півтора року дорожчали, а ціна на готову продукцію для аграріїв, вона не мала таких трендів до зростання. Тому це така складна економічна ситуація, вона може послідковувати ще якийсь час. Пане Павло, я правильно зрозуміла? Тобто покупець, як я, наприклад, або ви, не відчує зниження ціни, а от аграрій відчує через свої втрати фінансові. Саме так. В найгіршому, за найгіршим сценарієм. Якщо зменшиться експорт, обсяг експорту, чи достатньо в нас сховищ, аби врожай не зіпсувався? Ми тут повинні говорити станом на сьогодні, тому що обстріли відбуваються практично
щодня, в окремих областях там раз в тиждень-два також є, страждають інфраструктура, і аграрне, і елеваторні господарства, і переробні підприємства, і таке інше. Сховищ буде достатньо, враховуючи те, що ми ж, ну, якщо порівнювати з 21-м роком, рекордним до військовим, ми навіть в тих умовах майже все збіжжя могли, там більше 110 мільйонів тонн зернових і олійних культур, змогли в достатньо нормальних умовах зберігати. В цьому році у нас буде значно менший урожай порівняно з 21-м. Він буде десь на рівні, там плюс-мінус декілька мільйонів минулорічний. Якщо говорити про виробничі потужності елеваторного комплексу України, то десь 45 мільйонів тонн ми можемо зберігати, але це одночасно зберігання. А в нас вже будуть ранні і пізні культури. Частину будемо все ж таки реалізовувати через залізничні 14 переходів. Тобто можна бути спокійними, країн, що все вирощене буде зібране і не зіпсується? Все вирощене буде доглянуте і зібране в належному стані. Я вам дякую за те, що доєдналися, і за вашу розповідь. Це був Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації.